Гурт «Тріода», «Квартет», «Акорд», фіналістка шоу «Ікс-фактор» Ірина Борисюк та багато інших відомих українських виконавців заспівали для тернополян пісень, аби зібрати кошти на потреби бійців АТО. Я прийшов через те, що я хочу допомогти АТО, адже в нас зараз не дуже добра ситуація, там на сході відбувається. Ну тут ми, звісно, нормально живемо ніби. Але там їм потрібно це. Хлопці з «Тріоди» часто беруть участь у таких заходах. Кажуть, що благодійні концерти зазвичай збирають повні глядацькі зали. Кожен повинен робити свою справу. Ми розуміємо, що нам потрібно брати участь в таких акціях, підтримувати тих хлопців, щоб вони розуміли, що вони не дурно там стоять, що вони там в окопах за те, щоб їхні діти, їхні батьки мали можливість прийти на концерт і їм було безпечно. Ми зараз повернулися з Італії, там було Різдво для України, як і теж наша українська діаспора долучається до таких же акцій, і, ви знаєте, за кордоном не тільки в Італії, і Америка, Німеччина. Ми їздили на від волонтери також організовували для дітей воїнів АТО. Часто буваємо в хлопців на передовій. Організатори кажуть, що через загострення бойових дій на Сході вирішили продовжити проект. Позаяк зірки з радістю відгукуються на такі пропозиції. У 2014 році ми провели ряд концертів, три концерти. Відбулося три концерти. Ми на цих концертах заробили десь понад 120 тисяч гривень. Ось були закуплені бронежилети для військових. Потім було пошито, якраз я власне тим займався, бушлати, теплі бушлати і комбінезони, знову ж таки, для військових. Дуже приємно, що люди з великим задоволенням і беруть участь в таких заходах і хочуть допомагати нашим військовим. Тому що, власне, саме їм ми завдячуємо тим, що ходимо на концерти, відпочиваємо, діти спокійно ходять до школи. Одним словом, миром, скажімо, на нашій Україні. Пані Тамара разом з чоловіком на концерт приїхали з Бучача, аби підтримати українську армію. Вони не пропускають жодного благодійного заходу. Окрім того, чим можуть, допомагають бійцям через волонтерів. Сьогодні ж щиро дякують військовим за мир та спокій. Мені просто зараз навіть хочеться плакати, якщо хочу я говорити, тому що я співчуваю тим хлопцям, що зараз знаходяться. Я на концерті, а вони знаходяться там. Я хотіла їм подякувати за те, що вони оберігають нас, наш спокій. Всього їй там найкращого. Хлопці, тримайтеся, ми з вами. Слава Україні! Другокласниця Софійка разом з мамою прийшла на концерт, аби побачити і привітатись зі своєю вчителькою вокалу, а нині зіркою естради Іриною Борисюк. Такі маленькі дітки, вони розуміють також дуже добре, що відбувається. Скажи, Ірина. Я йду на концерт для того, щоб побачити свою ще одну вчительку. Я колись ходила на вокал до Ірини Борисюк, і я хочу ще раз з нею побачитись. Так розумієш, що квіти з мамою також для неї приготували. Для благодійного концерту Ірина Борисюк вибрала спеціальний репертуар – пісні «Стримані», про війну, родину та Україну. Вже був у нас в Тернополі такий захід, і я якось мала надію, я вірила в те, що будуть такі концерти, але, можливо, це вже буде в нас в країні мир і спокій, і просто це буде концерт для всіх воїнів, які повернулися. Я з надією чекала їх, тобто, що вони повернуться всі живі, здорові. І цей концерт буде саме в такому дусі. Я не думала, що все-таки пройде стільки багато часу, і ми знову і знову будемо, тобто збирати кошти, робити якісь благодійні концерти, аби допомогти нашим воїнам там. Тому що саме я тільки можу таким допомогти, я більше нічим, на жаль, не можу допомогти. Я вже казала це і повторюю скільки разів. Я крім того, що співати, я більше нічого не вмію.